Поки на передовій наші захисники відстоюють європейські та демократичні цінності, у Мукачеві міська влада вперто бореться за те, щоб залишити диктатуру як єдиний прийнятний метод управління. Саме протистояння демократичного та авторитарного режимів спричинило мукачівській громаді справжню політичну кризу. Ця криза ускладнюється тим, що зростає рівень невдоволення громади тими, як каже мер Андрій Балога, непопулярними рішеннями, які він і ухвалює разом з виконкомом. Це мається на увазі і підняття тих самих золотих тарифів, це і дуже незадовільний рівень роботи управління міського господарства. Тобто тут ці чинники, які накладуються один на одний. Кілька місяців депутати від 5 фракцій буквально виборюють своє право бути почутими. Всі ми хочемо жити в правовій державі, де немає утисків, де немає маніпуляцій, де виконується закон. Але, на превеликий жаль, не всі цього хочуть і навіть не можуть. Не хочуть, щоб було рівноправ'я, не хочуть чути іншого, не хочуть погоджуватися з іншою думкою. Натомість бачать тільки чергові маніпуляції та перекручування фактів міським головою. У спілкуванні народжується істина. Натомість у місті появляються оманливі бікборди, в соціальних сітях появляються дописи про неслухняних депутатів. Діють за принципом, кого не змогли купити, того треба залякати. Наразі ми оцінили всі намагання міського голови показати, що хто в домі господар. Але ми вважаємо, що не потрібно кожного дня збирати сесію, очорняти та шантажувати депутатів. Натомість треба виконати ті вимоги, які були в відкритому зверненні депутатів, після чого ми готові до конструктивного діалогу. Все інше – це затягування часу, а люди продовжують платити по завищеним тарифам комуналок. Чесно кажучи, це не тільки чорний піар, це так трошки підло, тому що насправді на дорогу Паланок депутати нічого не блокували, вони виділили кошти і дозволили там робити дороги і бюджетні комісії. Ми збиралися, виділили 180 мільйонів на 327 вулиць в місті. Це просто брехня. Чому обманюють людей, я не розумію. Тобто потім як можна довіряти людині, яка обманює, тим більше на такій посаді, так само не розумію. Міські обранці обурені тим, що їхня думка голову абсолютно не цікавить. Адже цілком очевидно, що міська влада виконує тільки ті рішення сесії, які їй подобаються. Ми цілий рік йшли на компроміси, ми завжди шукали варіанти, щоб все було добре. Ми всі підтримували проекти, які стосуються розвитку громади, ми завжди їх підтримували. І зараз готові йти на компроміси. Але якщо не будуть виконуватися рішення сесії, то для чого проводити сесії, якщо їх потім не виконуються ці рішення, які не подобаються міському голові. Ми готові йти на компроміс, я готовий чути, але ми хочемо, щоб виконувалося рішення. Якщо рішення міська рада прийняла рішення, значить готове виконати. Виконали, ми далі рухаємося. Якщо ми зараз приймемо рішення, йому не сподобається, знову їх не буде виконувати. Та голова нехтує не лише думкою міських обранців та громади, а навіть іде всупереч законам країни. Якщо звільнили цього депутата Шинк Степана Рудольфовича, директора третьої школи, а він виграв суд, чому знову звільняють його по тій самій статті? Це я не можу це коментувати, але не розумію, для чого порушувати рішення суду. Для чого, не зрозуміло. Тобто закони не писані для влади, я не маю слів. Володимир Горошняк наголошує, депутати виявили свою чітку позицію. І в умовах воєнного стану, коли будь-які волелюбні мітинги та зібрання заборонені, саме така форма відстоювання власних принципів у депутатів є єдино прийнятною і такою, яка повною мірою відповідає європейським стандартам сучасного демократичного та волелюбного суспільства. Ми не маємо ознак якихось митингів, бунтів і різного непотребу, які в цих умовах є абсолютно неприйнятним і який би показував би, наприклад, незрілість суспільства. Тобто це однозначно позитивний момент. І от тут якраз я думаю, що саме на цьому звідси і витикає питання, що далі, що робити і які будуть найближчі кроки. Вихід із ситуації є. І це завжди конструктивний діалог, кажуть депутати.
Як вирішити питання, це просто виконати рішення сесії попередньої, скасувати тариф, зробити громадські слухання по тарифу на воду і переглянути той тариф. Тому що громада, бачите, як обурюється, по цьому я всіх розумію, і він має враховувати думку громади, тому що громада обрала його міським головою. Тому вирішити питання можна тільки таким чином. Мабуть, потрібно домовлятися. Домовлятися між сідати і домовлятися. Хто це буде робити? Питання. У нас, наприклад, громадської ради при місті не створена, про що теж неодноразово говорилося. Тобто, де були б зібрані моральні авторитети, які б могли б попробувати посадити за стіл конфліктуючі сторони, обговорювати питання, дискутувати. Нема такої ради. Там рада, наприклад, почесних мукачівців, організація, яка себе, ну, певною мірою дискредитувала, як навіть будемо називати речі своїми іменами. Тобто, ну, або інший варіант, просто піти на ті вимоги, які ультиматуми, назвіть як хочете, ті, які висувають прогульщики, виконати їх, а там дуже великий перелік, і, в принципі, політична криза буде таким чином розблокована. Чи піде на це мер Балога? Я думаю, вряд чи. Через то вихід один – домовлятися. На окремих інтернет-ресурсах активно розмірковують над тим, чому у Мукачеві склалася така ситуація у міській раді. Депутати від рідного Закарпаття, «Слуги народу», партії угорців КМКС, «А за майбутнє» та один депутат від ЄС бойкотують сесію нібито по причині високого тарифу на воду у Мукачеві. Припустимо, що так воно і є. Депутати дійсно вболівають за виборця і дбають, щоб він менше платив за комунальні послуги. Логічно, не дуже. Тому що політичні сили, які представляють ці депутати, присутні також в інших радах, де тариф на воду приблизно такий самий, як і в Мукачеві, в Ужгороді, Тячеві, Берегові, Хусті, Рахові. Але у цих містах чомусь ні «Слуги народу», ні рідне Закарпаття не саботують сесії з вимогою знизити тариф. Чому? І тут є дуже проста відповідь. Все тому, що у інших громадах, на відміну від Мукачевської, міські голови та депутати ведуть активні обговорення, конструктивний діалог і беруть до уваги думки кожного. Та у першу чергу дбають про інтереси громади та її жителів. Та у Мукачеві натомість голова відокремився від міських обранців, і для діалогу їм потрібно як мінімум пройти повз охорону, яка міцно захищає мера. А тим часом голова обирає іншу позицію, вкотре скликати сесію, яка завідомо не може відбутися, оскільки міська влада вперто ігнорує вимоги громади та депутатів. Чи знайде мер вихід і вступить у діалог із місцевими обранцями, чи все ж далі буде продовжувати свої маніпуляції та вести монолог? Питання, яке чекає на відповідь.